12-річна Катерина із захопленням читає свою улюбленішу книжку «Поліана» і не стримує емоції. У дівчини з дитинства порушення зору, тому читати звичайні видання нормально не могла. Замаленький шрифт. Тепер завдяки виданням, що надруковані шрифтом Брайля, може читати доскочу. Колись я читала книжку «Поліана», але вона була з простим шрифтом, і мені було дуже складно її читати. Я просто закривала книжку і йшла з поганим настроєм. А зараз мені дуже зручно читати, бо тут дуже добрий шрифт. А ось пристрасть шестикласниці Олесі Клисак – казки і байки. Незряча дівчина лише як місяць опановує шрифт Брайля, але вивчила вже досить, щоб самостійно читати улюблені твори. Я дуже радію, тому що я не залежу тепер від батьків, бабусі. Вони тепер можуть займатися своїми справами, а я можу читати самостійно. Щороку у спеціалізованій школі номер 12 Дніпра володіти шрифтом Брайля навчають понад 200 дітей з порушенням зору. Аби повністю опанувати все необхідне і самостійно читати, школярам треба від 1 до 2 років, кажуть педагоги. Розпочинаються наші уроки з того, що ми повинні підготувати дитину до сприйняття рельєфно-крапкового шрифту Брайля. Для цього проходить корекційна робота, ми розвиваємо дрібну моторику і, як в звичайній школі, починаємо вчити алфавіт. Абетку незрячі дітлахи сприймають на слух і дотик. Викладачі навчають розпізнавати різні символи і відрізняти їх один від одного. Буква А – перша позиція, буква В – друга, четверта, п'ята, шоста. Цьогоріч бібліотека навчального закладу отримала 336 книжок, надрукованих шрифтом Брайля. Це українська зарубіжна художня та пізнавальна література, а також фантастика, детективи, казки і романи. Унікальність цих книжок ще є в тому, що вони створені спеціальним шрифтом для дітей з порушенням зору. Це збільшені літери, чіткі літери. Папір, на яких друкувалися ці книжки, він не відблискуючий, матовий, має таке жовте забарвлення, що є комфортним для сприймання очей дитини з порушенням зору. Загалом цьогоріч для школярів Дніпропетровщини з вадами зору придбала 670 книжок шрифтом Брайля. На це з обласного бюджету витратили 600 тисяч гривень. Літературу передали до 2 закладів – 12-ї спеціальної школи Дніпра та учнів Криворізького реабілітаційного центру номер 1. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».